У Вознесенську сталася аварія, 11 людей травмовано. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» здобув першу перемогу у чемпіонаті України. Добрий вечір, в ефірі новини на UA «Миколаїв», в студії працює Вікторія Андрушків. На Миколаївщині в дорожньо-транспортній пригоді травмувалось 11 людей. До Вознесенської районної лікарні доставлено 9 людей. Зараз там залишається одна доросла людина. Інших відправили додому, говорить головний лікар Володимир Красьоха. Один дорослий чоловік госпіталізовано, інші після обстеження направлені на амбулаторне лікування. Поліція відкрила кримінальне провадження. Наразі розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Санкція статті передбачає покарання від накладення штрафу до позбавлення волі до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Наразі встановлюються всі обставини події, триває слідство. Нагадаємо, вчора у Вознесенську зіткнулися автомобіль Hyundai та міський рейсовий автобус, який курсував за маршрутом Сирзавод, 3-й мікрорайон. У автобусі було 15 пасажирів. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Україні вдруге оновили пакунок малюка. Тепер список речей у бейбі-боксі складається із 51 позиції. Сьогодні Олеся Іванова, яка народила доньку Мілану, отримує пакунок малюка. Разом з акушеркою Наталією дивляться, що всередині. Є упаковочка памперсів, влажні салфетки, принадлежності для жінки. Мілана – це друга дитина Олесі. Жінка розповідає, коли народжувала сина у 2014 році, бейбі-бокси ще не давали. Приносили однозначно. Мама бігала, муж бігав. Все приносили. Мама бігала, чоловік бігав, все це приносили. А зараз бейбі-бокс виручає. Насамперед це підгузки, тому що всі знають ціни на підгузки. Друге, звичайно, комбінезон. І якщо це зимовий період, то він дуже виручає. Пелюшки, вони, звичайно, всі потрібні, тому що завжди, навіть зараз в пологовому будинку, ти їх замінюєш. Грудні накладки дуже сильно виручають, термометр хороший, брязкальця, якщо малюк примхливий, то теж можуть виручити. Матрац можна покласти на сповивальний стіл, допустимо, якщо немає тих же пелюшок. Заступник начальника управління соціальної гарантії і компенсації Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Сергій Дзябко говорить, від 1 вересня поточного року почали видавати оновлені пакунки маляти. Там додано килимок з іграшкою і такими натяжними дужками. Додано кількість пелюшок, додано шкарпетки, спеціальні засоби для мам, ну і таке інше, але це дещо призвело до трошки подорожчання, скажімо так, цього пакуночка. Якщо в минулому році ми їх привозили по вартості біля 3000 гривень, то зараз це 4200. Олег Кандауров, завідуючий акушерсько-гінекологічним відділенням Миколаївської обласної клінічної лікарні, говорить, пакунок малюка по роділі дають або одразу після пологів, як Олесі Івановій, або після виписки з пологового будинку. Відбувається це дуже просто. Старша акушерка приносить пакунок, розкривають його, звіряють з переліком, який є внутрі пакунків. Якщо все відповідає дійсності, то жінка розписується в отриманні і забирає його додому. Представник Департаменту соціального захисту населення Сергій Зябко каже, щоб отримати пакунок маляти, батькам треба мати при собі паспорт та ідентифікаційний код. Якщо мама не має можливості отримати пакуночок, його може отримати батько або хтось із близьких родичів, надавши паспортні дані та ідентифікаційний номер. Пакунок малюка не видається у разі відмови батьків від новонародженої дитини або якщо породілля відбуває покарання у місцях позбавлення волі. Протягом поточного року пакунок малюка отримали 5900 дітей. Нагадаємо, 1 червня 2019 року набрав чинності наказ про внесення змін до переліку дитячих товарів для комплектування одноразової натуральної допомоги пакунок малюка при народженні дитини. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Команди, які ще не перемагали у новому сезоні Суперліги, зустрілися у спорткомплексі «Надія». Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» у першому домашньому матчі чемпіонату України зустрівся з новачком елітного дивізіону «Харківськими соколами». Початок матчу залишився за господарями. Харківські «Соколи» зуміли набрати перші залікові бали тільки наприкінці третьої хвилини чверті. Як наслідок, ривок корабелів 11-4, який зупинив тренер гостей Володимир Коваль, взявши тайм-аут. Потім 4 очки поспіль набрав центровий Миколаєва Олексія Дедіран. Гості відповіли активністю американських легіонерів Зака Джексона і Джека Тіга. На першу перерву команди пішли за рахунку 21-14 на користь господарів. У другій чверті гості вже на другій хвилині зуміли рахунок зрівняти. Три поспіль дальніх забили Зак Джексон та Віталій Бояркін. Корабели зуміли ще раз відірватися у рахунку. 7 очок поспіль набрав Олексій Онуфрієв. Харківські «Соколи» не відставали. Зусиллями Джека Тіга та Олександра Тарасенка гості виграли другу чверть. А загалом пішли на велику перерву, поступаючи з різницею 1 бал – 32-31. Початок третьої чверті – на 2 очки Максима Луценка, «Н-1» від Олександра Тарасенка. Всередині 10 хвилинки гості протягом 3 хвилин не вражали кошик корабелів. Як наслідок, на останню перерву команди пішли за рахунку 62-53. Майже до останніх хвилин харківські «Соколи» не могли скоротити дистанцію. Але результативна гра Віталія Бояркіна, Джека Тіга та Зака Джексона дозволила гостям не тільки відігратися, а й вперше вийти вперед 72-73. За 66 секунд до фінальної сирени Максим Луценко знову вивів вперед миколаївців. У наступній атаці господарі не зуміли збільшити свою перевагу, тому останнє володіння гри було у харків'ян. Спробував принести перемогу своїй команді розігруючий Зак Джексон, але подвійний захист господарів був успішним. У підсумку перемога Миколаєва 74-73. У цілому гра, чесно кажучи, для тренерів це була дуже паршива гра, м'яко кажучи. Для вболівальників була інтрига, і всі переживали, і всі хвилювалися за підсумок гри. І тому, можливо, за цими емоціями люди і приходять сюди. Гра вийшла такою, як ми і очікували, тому що після двох поразок, після того, як у нас поки що не налагоджена командна взаємодія, через те, що легіонери тільки приєднались до нас на останній частині підготовки, буквально перед чемпіонатом. І награного зв'язку, награного розуміння гри, розуміння один одного ще як такого немає. Я очікую кращого і більшого. Наставник харківської команди Володимир Коваль говорить, деякі відрізки гри підопічних йому сподобались, але через помилки і тиск вболівальників не вдалося досягти бажаного результату. Гра була цікавою. Програли. Припустилися багатьох помилок, особливо у третій чверті у захисті. Мені сподобалась четверта, тому що ми продемонстрували характер. Програючи 10 очок, ми повернулися все ж таки у гру. Що не просто робити у цій залі за такої підтримки. Зіграність вже є, не вистачає концентрації у захисті, у першу чергу, і розмов між нами. Вже завтра муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» прийматиме Дніпро. Найближчий матч харківської команди відбудеться 8 листопада. Підопічні Володимира Коваля прийматимуть лужницький «Хімік». Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Зараз прощаюся з вами. Бажаю вам гарного продовження вечора. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.